Оце покажемо нашій владі, що ми є громада, яка не байдужа до зелених зон. Давай, ручку, обережно. Там будуть воду наливати. У вас велика сила? Ну а як же ж? Ми ж є мешканці, ми. А повірила, паскудне при паскудне. Так давайте і ми будемо якісь цивілізовані і будемо берегти. Ми є виборці, ми є платники податків. Так давайте подумаємо над цим у цих місцевих виборах. Нехай нам Бог допомагає в нашому доброму ділі. Коли ми взялися за це добре, за це добра справа. Ну, водичка. Ну, на камеру розкажу ситуацію, потім я ще далі розчекаю. Там особливо більше буде людей, тобто ми хочемо, щоб було чим більше людей, тому що влада каже, що, знаєте, генеральний план, аби вони обов'язково не мусять врахувати. Інакше ми такі піднімемо владу. Ніякого сумніву тут не можна. Вірно, точно, я всіх підтримую. Наступний на само буде декілька. Ні, більше.